У Києві понад двічі зросли тарифи на тепло для бізнесу, релігійних та бюджетних організацій. Тепер гігакалорія тепла обійдеться споживачам у 2876 гривень з рахуванням ПДВ. Минулого року за такий самий об'єм підприємці сплачували 1654 гривні. Щодо тарифу на тепло для населення, він залишатиметься, як у минулому опалювальному сезоні. Чим загрожує збільшення тарифів для організації, розкаже наша Анна Мельниченко. Комунальне підприємство «Київтеплоенерго» продає газ населенню за ціною «Нафтогазу» – 7 гривень 40 копійок за метр кубічний. За такою ж ціною газ зможуть купувати і деякі бюджетні підприємства. Ми всі розуміємо добре, собственно говоря, 7,4 дає нам ціну приблизно, ну, дає можливість «Київтеплоенерго» при определенных условиях удержать тариф 1654 гривны. Хотя тут тоже есть большой вопрос, потому что это общеизвестный факт, что в прошлом отопительном сезоне в тарифе вроде как было 5 гривен 80 копеек, и там 27% рост між цифрами 5,8 і 7,4. Асоціація міст України та Кабмін підписали меморандум, щоб створити фінансові ресурси і не підвищувати вартість тепла у містах з централізованим опаленням. Однак цей меморандум, як ми бачимо, реалізований не був. Він зараз от поступово зі скрипом щось, якісь рухи робляться, а опалювальний сезон фактично почався, тому що почали підключати об'єкти соціальної сфери, школи, дитсадки, лікарні. На думку співголови Фонду енергетичних стратегій Дмитра Марунича, якщо меморандум не виконуватиметься, будуть рости борги, за які «Нафтогаз» нарахує підприємствам штрафи, пені та блокуватиме рахунки. То всі ці долги опять повиснут на підприємствах ТКІ, вони окажуться крайніми. І довгів там і там колосальне кількість, вони ще й приростуть. У столиці опалювальний сезон почнеться 23 жовтня. Арсен Блещук, президент асоціації «Укртеплокомуненерго», скаржиться, що ситуація ускладнюється ще через те, що «Нафтогаз» тепер не зобов'язують реструктуризувати заборгованості. З відміною ПСО ми стали перед фактом, що газу взяти нема де, грошей нема, а борги газу потрібно повертати, при тому, що НАК «Нафтогаз», як завжди, поарештовував рахунки і стягував спочатку собі на пені штрафи, які сягають 50 і більше відсотків, а потім лише гасив тіло боргу. За словами фахівців, зміна тарифу для бізнесу вдарить і населення, адже свої витрати підприємства врахують у ціні на власні продукти, тож інфляції нам не уникнути. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».